У Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва відкрили нову аудиторію. Подарував її вишу випускник університету, директор фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський. Ви знаєте, я так подумав, а чому би ні? Чому би не вложити, не віддячити рідному інституту, я його так називаю, університет, я як не проживається в мене, чому не віддячити тим, що він мене тут навчив? Віктор Іванович закінчив Харківський сільськогосподарський інститут у 1977 році. Усе життя працює в аграрній галузі. Одним із перших в області створив фермерське господарство. Починалось воно із 50 гектарів землі та одного трактора. Сьогодні «Альфа» – потужне сільськогосподарське підприємство, яке обробляє 6,5 тисяч гектарів посівних площ і має статус племінного заводу. У новій аудиторії навчатимуться студенти агрономічного факультету, а отримані в університеті знання підкріплюватимуть виробничою практикою в одному з найкращих сільгосппідприємств області – фермерському господарстві «Альфа». Я вважаю, що і Віктору Івановичу буде це подспор'я для того, щоб він серед наших випускників відбирав кращих, які працювали у нього на господарстві. Я ж думаю, що господарство буде в майбутньому займати не 7 тисяч гектарів землі, а хоча б 1017. Віктор Іванович – один із тих випускників, яким гордиться не тільки факультет, а й весь університет. Ну і, що дуже примечательно і замечательно, він один из тех выпускников, которым нашим студентам есть чему поучиться, и которого можно и нужно поставить в пример, который показывает, что в сельском хозяйстве у нас в стране выпускники нашего университета умеют правильно, качественно, хорошо и эффективно вести сельское хозяйство. Агроуниверситет пишається своїми випускниками, а вони не забувають свою альма-матер, беруть активну участь у житті університету і допомагають вишу готувати кваліфікованих фахівців для аграрної галузі України. Я вважаю, що це перша аудиторія на кафедрі рослинництва, але не остання. Є така аудиторія, аж дві таких аудиторії на кафедрі екології. Таку ж аудиторію, сподіваємось, зробимо на кафедрі селекції. І слава Богу, що є такі випускники, які не на словах, а на ділі показують, що чого в житті можна досягти.